Херсонщина під щоденними обстрілами окупантів. За даними обласної військової адміністрації, на день прилітає до 1500 снарядів. Та попри постійні загрози, агробізнес у прифронтовому регіоні розвивається. Холдинг KHG Agro розробив новий проєкт переробного заводу. Він потрібен, аби звільнити землі від непотребу, а ще сортувати та утилізовувати наслідки руйнації. Про це ексклюзивно відкритому розповів голова ради директорів холдингу KHG Agro Сергій Касьянов. До фінансування планують залучити і міжнародних інвесторів. На реалізацію проєкту піде 8 мільйонів доларів. І складається він з двох етапів. Перше, це сортувальна лінія, тому що це є там кирпич, бетон, метал. Треба це все розділити. І на першому етапі, як кінцева продукція, це такий щебень. І потім цю щебень ти можеш використовувати чи під будівництво, чи під дороги. І другий етап там. Це коли методом пресування ми вже отримуємо чи блоки, такі як газобетонні, але це пресовані блоки для будівництва станові. Чи плитку, яку теж можна використовувати тут на місці для відбудови тих об'єктів, які сьогодні відбудовуються.